Пане Михайле, вам теж здається, що знову ми щось обговорюємо не те. До першого туру ми обговорювали, хто скільки знизить ціни на газ, наскільки це реально і хто якими гаслами міряється. А зараз ми реально дійшли до того, що обговорюємо, як хто здає аналізи, які результати аналізів і в кого вони кращі. Ну це не маячня, вибачте. Ну, ми маємо визнати так, що в ці перші дні після першого туру голосування Зеленському якимось чином, певним чином вдалося задати тло для дискусії. Повинен був Порошенко на це відповідати чи ні, це вже питання для дискусії, але ми маємо визнати, що ось ця розмова про дискусія, заочна дискусія кандидатів не про предмет дебатів, а про те, як вони мають відбуватися, хто повинен які аналізи здати, де це має бути, за яких умов. Це поле вигідне більше для Зеленського, оскільки він абсурдизує саму дискусію по суті. І мені здається, що от тональність сьогоднішньої відповіді Порошенка, вона вказує на те, що ну, Порошенко, очевидно, поставив від себе жирну крапку в цій такій напівмаячливій дискусії про те, хто, де, коли, за яких умов там і так далі. Кандидати сказали все, що мали з цього приводу, а навіть зробили, сьогодні поїхали, здали аналізи. Це, до речі, обговорюється вже дуже сильно на Заході, і це не додає авторитету Україні. В якому тоні, до речі, це на Заході обговорюється? Це поширюється... Що перетворюється в шоу все це? Це обговорюється як факт, і, безумовно, не факт, який не найкращим чином свідчить про змістовне наповнення нашої виборчої кампанії. Тому це треба припиняти. Вчора Суспільне висловило свою думку вустами пана Лазані. От, і було сказано, що в законі все прописано, є умови. Тому подальші розмови там, чи заяви Зеленського про те, що він, наприклад, не довіряє там, тим чи іншим ведучим, які повинні вести ці дебати. Або йому не подобається ця студія, потрібно якусь іншу студію. Давайте проведемо дебати взагалі десь в Мінську, або там, в Бішкеку, чи ще десь. От, це розмови ні про що. Президент повинен зі свого боку поставити крапку. Він все, що мав сказати в цій ситуації, відповісти, от він зробив. Далі в цю гру не треба продовжувати бавитися, оскільки це все працює на Зеленського. Йому потрібна абсурдизація. Ну і шоу, до якого він звичайно, яке люблять його, вочевидь, виборці. Шоу абсурду, так. Тобто це його природнє середовище. Це вигідно для нього, але це не вигідно для Порошенка. Порошенко повинен скористатися цими 2,5 тижнями для того, щоб наповнити свою агітаційну кампанію конкретними і реальними рішеннями. На вашу думку, до речі, зараз давайте ще трішки про ці от батли, тому що Володимир Зеленський дійшов до того, що уже призначає або принаймні пропонує на цей батл арбітра. От кого? Слухаємо. Поки що кажуть, що немає, але добре. Усім відомо. Усім відомо, так. Юлія Тимошенко, просто хотілося побачити знову це от помпезну походку. На вашу думку, Юлія Тимошенко повинна була образитися? Ви знаєте, вчора ми обговорювали з колегами це питання. Хтось сказав, що це приниження Юлії Тимошенко. Хтось сказав, що це навпаки підйомні для неї. Я сприйняв цю заяву Зеленського, ну, як, по-перше, додатковий крок в абсурдизації дискусії про дебати, раз. Друге, це пас чи звернення до виборців Юлії Тимошенко. Таким чином Зеленський продемонстрував їм, що він довіряє тій, за кого вони проголосували в першому турі. Якщо я довіряю Тимошенко, значить я закликаю вас голосувати за мене в другому турі. Я так прочитав цю заяву Зеленського. Але теоретично Зеленський знов підкреслив, що Юлія Тимошенко на третьому місці. Ми знаємо, що це насправді дуже болісне для неї рішення і виборців, і її взагалі виборців. І на вашу думку, вона теоретично взагалі не повинна була відповідати, бо ця гра в пінг-понг це і була відповідь, чи що це було? Нагадування про себе таким чином?
Це була дуже своєрідна відповідь з її боку. Я гадаю, що вона могла відповісти Зеленському різкіше. Тим більше, ми повинні розуміти, що партія Зеленського «Слуга народу», якщо така проіснує до парламентської кампанії, висуватиметься під час виборів, буде конкурувати з Юлією Тимошенко за одного і того самого виборця. Тобто для Тимошенко Зеленський зараз прямий конкурент. Юлія Тимошенко вилетіла з боротьби за президентську посаду, вона повинна мислити вже перспективою парламентських виборів. І на парламентських виборах Юлія Тимошенко змагатиметься за виборця не з Порошенком, не з Яценюком, не з Садовим, не з Гриценком, а саме з Зеленським. І він для неї прямий електоральний конкурент. Тому, думаю, якщо в її штабі добре прораховують, добре читають соціологію, то вони навпаки повинні перейти до атак на адресу Зеленського. Можливо, вони цього не будуть робити впродовж цього другого туру, оскільки у них спільний виборець, і це може якоюсь мірою відвернути від Юлії Тимошенко якусь частину її виборців. Але як тільки закінчаться вибори, як би вони не закінчились перемогою Зеленського чи Порошенка, Юлія Тимошенко, звичайно, повинна буде працювати проти Зеленського, оскільки він її прямий електоральний конкурент. Наша думка, а ось ці розмови про те, що в майбутньому парламенті теоретично партія Зеленського і Батьківщина можуть об'єднатися і взагалі аж до того, що Юлія Тимошенко може бути прем'єр-міністром, вони мають під собою підґрунтя? Це в цьому скликанні парламенту? Ні, очевидь, в наступному. Ну, поки що про це говорити рано. Ми пам'ятаємо 2014 рік, коли Юлія Тимошенко на парламентських виборах взяла втричі менше голосів, аніж вона взяла на виборах президентських. Невідомо, якими будуть результати партії «Слуги народу». Нібито ще не залишилось не так багато часу до парламентської кампанії, але в нинішніх умовах це ціла вічність. Для того, щоб говорити про прем'єрство і коаліцію між партією «Слуга народу» і «Батьківщина», потрібно побачити, який результат вони візьмуть на парламентських виборах. Повертаюся до сьогоднішніх аналізів, точніше навіть до того, як трактували журналісти, блогери і що побачили, власне, не тільки в аналізах, не тільки в тому, як кандидати здавали їх, а в тому, на чиїх автомобілях кандидати прибули в лабораторію. От народний депутат від БПП Володимир Ар'єв заявляє, що автомобіль, на якому кандидат у президенти Володимир Зеленський приїхав на аналізи, належить олігарху Ігорю Коломойському, належав, а нині належить людині з медіабізнесу групи «Приват». Ще одне підтвердження того, що Зеленський прямо пов'язаний з Коломойським, чи просто він позичив автомобіль в людини з медіабізнесу групи «Приват»? Це, до речі, не перший автомобільний інцидент для Зеленського. Ми пам'ятаємо, як журналісти програми «Схема», якщо я не помиляюся, так хотіли в нього взяти інтерв'ю і на відео ми бачили, що в кортежі супроводу Зеленського був мікроавтобус з номерами, які належать, номери вказували на те, що цей автомобіль належить корпорації Коломойського. Сьогоднішній випадок додатково нам дає підстави говорити про те, що Зеленський тісно співпрацює з Коломойським, і заяви про те, що він там маріонетка Коломойського чи партнер Коломойського, вони не є безпідставними. Так, Зеленський людина, яка має тісні стосунки з олігархом Коломойським. І як ми бачимо, це проявляється от в таких, здавалося б, дуже, дуже побутових речах. Диявол в дрібницях, як кажуть. Звичайно. На вашу думку, теоретично, моделюємо, уявляємо ситуацію. Володимир Зеленський очолює державу. Зрозуміло, що, вочевидь, за те, що він з'являвся на телеканалі, там є свої, напевно, в них зв'язки, ми не знаємо, як фінансувалася компанія, ким вона фінансувалася компанія. Зеленський теоретично може і буде віддячувати Коломойському. І от якщо ми згадаємо активи Коломойського, уже колишні активи, це Приватбанк, він націоналізований, це битва в Борисполі МАУ плюс проти лоукостів, і це Укрнафта. Це три історії, які не мають повернення назад. Чи все-таки цим трьом історіям може щось загрожувати з поверненням Ігоря Коломойського? Життя покаже. Знаєте, для мене не так загрозливо є ситуація, що Зеленський може мати якісь стосунки, зобов'язання перед олігархом Коломойським, як те, що Зеленський як слабка фігура, як слабкий політик і слабкий президент може стати легкокерованою маріонеткою в руках
держави-агресора. І це теж небезпідставні припущення. От, ми можемо бачити, як сьогодні майже прямим текстом радіють з таких успіхів Зеленського люди з команди Януковича. В оточенні Зеленського вже засвітились так само особи, яких пов'язують з Портновим. Це колишнім юристом адміністрації Януковича. От, цьому є дуже багато інших свідчень. От, бізнес Зеленського в Росії. Так само ми повинні розуміти, що Зеленський як шоумен, він відбувся і зростав в просторі російського шоу-бізнесу. Так? На превеликий жаль, великий шоу-бізнес в Україні, особливо це було до 2013-2014 років, був дуже тісно інтегрований от у велику цю фабрику російського шоу-бізнесу. І, безумовно, Зеленський не міг ігнорувати ці обставини. І ось аж донедавна в нього були активи в Росії. Та вони, зрештою, в нього і залишаються. Так? Тобто якісь компанії, які займаються виробництвом всілякої телепродукції. Тому мені здається, що у Росії більш ніж достатньо можливостей для того, щоб впливати на Зеленського. Він аж надто багато часу в своєму житті провів ось в цьому спільному просторі, так, шоу-бізнесу, в якому була присутня і Україна також. Михайле, але дивіться, з одного боку, в штабі Зеленського вчора вкотре наголосили, що у їхнього кандидата в президенти один курс – це на ЄС і НАТО, щоб поставити всі крапки над «і». З іншого боку, теоретично, що може зробити Володимир Зеленський? Ну, невже він полетить там, припустимо, умовно, через місяць, якщо очолить державу в Росії і скаже, добре, ми забуваємо про Крим, добре, ми даємо автономію Донбасу, виходьте, я привожу в Україні мир. По-перше, це ніколи не прийме парламент, по-друге, це ніколи не сприйме громадянське суспільство України. Які можливі тоді варіації? Ну от ви дуже правильно продовжили це, так? Те, що Зеленський може і буде робити такі кроки, якщо стане президентом, в мене немає жодних сумнівів. Це перше. Але це буде кінець його кар'єри і, я зараз кар'єри так, і ставлю три крапки. Так, але розумієте, проблема ж не в тому, що через такі неграмотні, неправильні і зрадницькі кроки президента Зеленського може постраждати він особисто. І, наприклад, піти у відставку, не добувши до кінця своєї першої каденції. Проблема в тому, що на такі його дії буде різко реагувати українське суспільство. Оскільки Зеленський, якщо він буде на посаді президента, він буде мати певний вплив, так, на певні інституції, на певний ресурс в державі. І різка реакція українського суспільства на його дії може призвести до періоду нестабільності, м'яко кажучи, в Україні. В що це може вилитись, перетворитися в Майдан, збройне протистояння, сутички або що? Це вже речі другорядні. Насправді, якщо, не дай Боже, все піде за таким сценарієм, Зеленський стане президентом, він почне робити зрадницькі кроки, він буде ухвалювати антиукраїнські рішення, це викличе відповідну реакцію громадянського суспільства. Все це дуже сприятливе тло для зовнішнього втручання, для боротьби Росії на нашій території, для включення всіх ресурсів і механізмів, які у них є. От подивіться, замах на українського офіцера. Будь ласка, вам киргиз приїхав потягом з Москви і просто так от заклав вибухівку під автомобіль нашого військовослужбовця. От, це говорить про що? Про те, що у Росії на сьогоднішній момент більш ніж достатньо можливостей для того, щоб вчиняти от такі дії. І в умовах, коли почнеться протистояння суспільства проти ось цього президента-зрадника, такі засоби, механізми, кроки з боку Росії, вони можуть стати реалістичними, і це може додаткової дестабілізації всередині України. До речі, щодо Майдану, знаєте, це, звичайно, не смішно, але деякі блогери, активні блогери, вже вивісили у себе на сторінках Майдан 3 або Z,
і пишуть, ну нехай повисить. Можливо, це є попередженням. Нас взагалі закликають журналістів не лякати суспільство, да, особливо перед другим туром, тому що страх – це поганий партнер в тому, щоб, там, припустимо, когось підтримати чи не підтримати. Але з іншого боку, ми мусимо моделювати загрози, тому що насправді про загрозу російську говорять не тільки українські політологи, українські політики, українські журналісти. За місяць до першого туру про те, якщо Україну очолить слабкий президент, як може діяти Росія, писали і американські спеціалісти, і там був варіант такий. Теоретично Зеленський очолює державу. Росія починає пробувати, як кажуть, його на зуб. Можливо, робить провокацію в Керченській протоці. Чи там обстрілює українські кораблі. Якщо нема реакції, або якщо реакція слабка, це може дійти аж до того, що, можливо, спроба наступу не там, де зараз все укріплено, йде окопи, та, а з боку Чернігівської області, з боку півдня. Наскільки, на вашу думку, це ймовірно? І, зрештою, чи здатна Росія на такі дії? Вона наче під санкціями, вона розуміє реакцію світу. І якою буде реакція світу? Це цілком ймовірний сценарій. Він не обов'язково буде реалізовуватись. Справа в тому, що попереду ще парламентські вибори. І, звичайно, Росія спробує укріпитись через парламентські вибори, збільшивши квоту відвертих колаборантів і зрадників у Верховній Раді. Тому телеглядачі, українські виборці повинні розуміти, що президентськими виборами не закінчуються виклики. Так само нас чекатимуть виклики і восени 2019 року, коли ми повинні будемо повинні будемо зробити свій вибір відповідально, от думати і добре все аналізувати і співставляти для того, щоб не робити емоційних вчинків, бо емоційні вчинки дуже часто закінчуються трагічно. Для слабкий президент – це подарунок для Росії, безумовно, тому що в такому випадку Росія має широке поле для маневру від загострення гібридного протистояння, так, застосуванням таких латентних прихованих механізмів через засоби пропаганди, агентів публічного впливу, до ескалації прямого збройного протистояння, чи то на Донбасі, чи в Криму, чи, не дай Боже, з північного флангу. Тому все це реалістично. Думати про те, що реакція світу буде достатнім запобіжником в такий момент для того, щоб Росія згорнула свої агресивні плани, наївно. Як ми побачили, світ сьогодні лихоманить. Зеленський перемагають не лише в Україні, отримують високу підтримку не лише в Україні. Ми можемо навести достатньо прикладів в Європі, зокрема, де до влади прийшли антисистемні популісти. От, і все це, звичайно, впливає і на стабільність в НАТО, і на стабільність в ЄС. Зрозуміло, це не означає, що картина катастрофічна, от, і що там, ми не можемо сподіватися на чиюсь допомогу. Ні. Безумовно, у нас є надійні союзники, передусім це Сполучені Штати Америки, попри там, ситуацію з Трампом і так далі. Але все одно ситуація, ескалація не може перейти певних меж. З іншого боку, ми маємо розуміти, що налаштованість українського суспільства, особливо пасіонарної, патріотичної частини українського суспільства, повинна вселяти в нас надію. І я думаю, що росіяни добре прораховують настрої в українському суспільстві і навряд чи наважаться на ескалацію прямого збройного протистояння. Оскільки це додатково мобілізує суспільство. В чому проблема Зеленського ще полягає? В тому, що українське суспільство заснуло. Так? Воно в період кількох останніх років українці почали забувати про те, що у нас реальна війна. В цьому також є серйозна провина. Серйозна провина лежить і на українських високопосадовцях, в тому числі і на українському президентові. Бо якби український президент Петро Порошенко зробив все для того, щоб українське суспільство в режимі 24 години на добу жило в реаліях війни, якби кожен
незалежно від того, живе він у Львові, в Ужгороді, в Києві чи в Харкові, розумів, що реальна війна триває і реальна загроза над нами нависає, я більш ніж упевнений, що Порошенко мав би можливість перемогти в першому турі і на другу каденцію. Але є те, що є. Не лякайте суспільство, і, власне, в тому то і проблема, що суспільство відгородили, по суті, від війни. Звичайно. І це, з одного боку, це дуже добре для того самого суспільства, а з іншого боку, воно захворіло. Я, їдучи до вас в студію, прочитав колонку Юрія Андруховича. Він написав, що він спробував розібратися в феномені З, і він пояснив це патологічно, він пояснив це тим, що українці захворіли патологічним споживацтвом. Тобто українці живуть нормальним життям, нормальним міщанським життям, так, коли передусім поїсти, поспати, відпочити, там, а все інше десь воно збоку. Так? Тобто загроза над нами не нависає, нам нічого не загрожує, а давайте ми повеселимося і оберемо веселого президента. Насправді ж, якби ми жили в реальній реальності, то я думаю, що питання голосувати за Зеленського чи ні взагалі б не стояло. Феномен Зеленського не відбувся б. Тому завдання українських політиків зробити правильні висновки і зрозуміти, що суспільство треба повертати до реальності. Я не кажу про те, що зараз всіх потрібно мобілізувати, значить, всіх призвати до армії, там, ввести комендантську годину і так далі. Ні. Але існує більш ніж достатньо можливостей тримати суспільство в тонусі для того, щоб їм для того, щоб кожен українець розумів реальні загрози. Для того, щоб не було місця в українській політиці Медведчуку. Для того, щоб кожен українець розумів, що реальність масштабнішого вторгнення Росії, вона існує. Така ймовірність існує. От над цим повинні працювати українські політики. І тоді люди будуть чітко розуміти пріоритети. І у них не буде часу відволікатися. Юрій Вірюков, який 5 років займається армією, який постійно на сході України, сказав, реагуючи на подібні фрази, що мене дратують люди, які кажуть: «Я так устала від війни». І ці люди, по суті, вони війни не знають. І звичайно, це дуже багато, великий відсоток. Я все-таки, у нас 3 хвилинки, хочу поговорити на тему, ви згадали українське громадянське суспільство, спільноту, активну спільноту. Дивіться, насправді спільнота давним-давно активна, розумна, прорахувала всі небезпеки, тому що все прораховується наперед. Чому, на вашу думку, ті політики, які називають себе політиками демократичними, політиками, які вболівають за державу, проукраїнськими, націоналістами, зрештою, зараз, розуміючи такі самі небезпеки, вони не дурні люди, так? Вони не стають в одну шеренгу, як кажуть, демократи перед розстрілом об'єднуються. У нас практично розстріл, вибачте, але демократи не об'єднуються. Вони всі думають про парламентські вибори, і вочевидь, що чинного гаранта ніхто не підтримує. Як ви це пояснюєте? Знаєте, не називаючи прізвища, я вам скажу так, що в цій ситуації винні абсолютно усі політики українські, та, зокрема, ми зараз говоримо про політиків правого флангу, державницького флангу, так, що усі вони включно, раз ми говоримо про гаранта, включно з гарантом, аж надто занурилися у внутрішньополітичну колотнечу. З'ясування стосунків, відставка уряду, розпуск парламенту, багато інших рутинних політичних питань. Таким чином, звичайно, це внесло додаткову напругу у їхні стосунки. І це ж сприяло якраз притупленню суспільної уваги до реальних загроз, коли суспільство також занурили в ось цей контекст внутрішньополітичної боротьби. Все, що ми можемо зараз зробити з вами, це просто апелювати до наших політиків, зробити правильні висновки з ось цих 5 років, для того, щоб більше таких помилок не допускати. Навіть якщо, уявімо собі, Зеленський переможе в президентській кампанії, буде ще парламентська кампанія. І от там точно всі вони повинні зробити відповідні висновки. І вже в наступному парламенті створити реальну державницьку опозицію. Чи давайте так, ми ще не знаємо, як буде діяти Зеленський, можливий президент, реальну державницьку противагу для можливого слабкого президента, який буде здатен іти на серйозні поступки чи капітулянські кроки перед Росією. Дякую. Дуже швидко минув час. Багато чого встигли обговорити. Михайло Басараб, політолог, був гостем цієї частини нашого виборчого марафону. Не перемикайтесь. Далі у нас надаємо слово Ярославу Кензеру. У нього будуть свої гості, теж будуть говорити про Україну. Я не прощаюся з вами. Зустрінемося за 2 години. Будьте з нами.